Та чи могли предки українців перенести на грецькі землі значні цивілізаційні здобутки? Професор Валерій Бебок знову намагається суперечити офіційній історичній науці. Чи переконають вчених його гіпотези? Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Як ви думаєте, що поєднує кримський Херсонес, Пантікапеї і Спарту? Ви хочете знати, як у другому тисячолітті до нашої ери Греція, яка не знала коня, метала і грамоти, перетворилася на Еладу. Про це дивіться далі. Елада – найвеличніші твори науки, філософії, мистецтва. Цей грецький цивілізаційний феномен охопив територію Центральної та Східної Європи і поширився на теренах Малої Азії та України. Сплеск інтелекту, змагальності, надзвичайно потужного, інтенсивного розвитку науки, мистецтв, культури, художньої творчості і все таке інше. Тому багато дослідників, істориків присвячували свої праці саме дослідженню цього феномену античності, цього чуда, цього дива, яке виникло на теренах сучасної Греції. Проте Валерій Бебок знову намагається суперечити канонічній науці. Він знаходить свідчення грецького драматурга Лікурга, який писав, що греки ніби впродовж 3 століть нічого не знали про Гомерову Іліаду. А в історика Вельтмана професор знайшов тезу, що Іліада спочатку була написана не грецькою мовою. Виникає питання, невже якийсь інший народ приніс культурні здобутки на територію Греції? Вважається, що це було автохтонне населення. Вважається, що це були прибульці з середнього Подніпров'я, так звані пелазги, про які ми з вами говоримо. Інші вчені доводять, що це були арії, але ми теж знаємо, що арії формувалася арійська нація, бо арійсько-культурний субстрат на теренах середнього Подніпров'я. Як пише скандинавський дослідник Мартін Нільсен, у першому тисячолітті до нашої ери Древня Греція була країною землеробів і пастухів, а так звані грецькі міста були простими селами. Український філософ Микола Чмихов довів трипільське походження українського бога Зевса, який був батьком Теука, першого царя Трої. Валерій Бебок стверджує, що критомікенська цивілізація, яка стала основою грецької цивілізації, формувалася щонайменше 3 хвилями проукраїнських племен. Теукри або троянці прийшли на землі Греції у 4-3 тисячолітті до нашої ери, пелазги – у 3 тисячолітті до нашої ери, а дорійці – у 2-му. Это связано как раз с известным дорійським нашествием, о том, что греки захватили в своё время. Ну, судя по археологическим данным, в конце 2-го тысячелетия до новой эры нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать. Это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе, Лелеги, Пелазги. Тепер виникає питання, звідки ж там взялися греки, якщо історики, археологи та знавці античної філософії говорять про так звані праукраїнські племена. А філософ Станіслав Бондар написав навіть книгу, в якій доводить, що іонійці, які вийшли з середнього Подніпров'я та північного Причорномор'я, і сприяли культурному піднесенню Греції. Такі відомі філософи, як Фалес Мілецький, Анаксимандр, Анаксимен, Геракліт, в тому числі Піфагор, всі вони були іонійцями. Ми можемо стверджувати про те, що або їх батьки, або принаймні один із батьків був вихідцем з середнього Подніпров'я. Історія залишає по собі матеріальні артефакти і міфологію. Як свідчить елінська міфологія, прабатьком дорійців був Дор, син Еліна і німфи Орсіїди. Як стверджують сучасні українські дослідники Павло Гарачук і Сергій Піддубний, в імені Елін прочитується ім'я
сонячного бога Аполлона, який народився в українському Криму. А німфа Орсіїда є уособленням богині Гери, дружини трипільського бога Зевса. Українці звуть її Орантою. Аполлон та Артеміда – ці нерозлучні близнюки є уособленням дуальності світу. Їхній культ був поширений на території нинішньої Керчі, де колись простягалося Боспорське царство. Якщо він бог сонячний, вона богиня лунна. Якщо він покровитель іскусств, вона покровитель всього вічно женственного, всього вічно міняючого свою сущність, якийсь от ночний, сумеречний такий іпостасі. Ось сережки з міста Пантікапеї з зображенням місячної богині Артеміди. В руках вона тримає скіфський лук. Натягнута стрілою тятива згинає його, і він стає схожий на молодий місяць. Ця схожість наштовхнула Валерія Бебика на думку, що культ Артеміди був перенесений з території сучасної України до Греції. Отже, на думку професора, це не греки-переселенці привезли культ на територію Північного Причорномор'я та Криму, а навпаки. Проте його докази не переконують науковців. Эти культы, мне кажется, я уверена в этом, принесены именно переселенцами, и именно они должны были охранять покой переселенцев здесь, на Боспоре. Культ Ахіла був дуже популярний у Ольвії, грецькій колонії в Північному Причорномор'ї, тепер це Миколаївська область. Ахіл носив титул царя Чорного моря, владики скіфських земель. Ахилл, например, есть одна из версий мифа об Ахилле, что он жил где-то и сам вообще происходил из скифов. Есть такая версия у одного из античных авторов. Вот. Я думаю, что это все возникло только потому, что греки пытались какие-то свои старые, древние мифы связать с этой территорией. Потому что они здесь жили, они здесь обитали, здесь они вступали в контакт с местным населением и пытались каким-то образом привязать те вот мифы, которые были у местного населения, собственно, греческой мифологии. Отже, відомий скіфський герой Ахілл, про якого пише у своїй Іліаді Гомер, народився в українському Криму біля міста Пантікапей, де тепер стоїть Керч, переконаний професор. А похований Ахілл біля Одеси, а точніше на острові Зміїний. Ахілл все-таки був убит на території Малої Азії, на території Греції, будемо називати так. От і перенесен сюди після смерті, скоріше всього, так не тіло його фізичне було перенесено, а душа. Во что греки верили сюда, но на Северное Причерноморье, юг Украины со временем. Професор Бебик підготував усім ще одну сенсацію. Він припускає неймовірну можливість. Ахілл та Геракл – це одна особа. Вони обидва ведуть свій рід від скіфів. Обидва здійснювали свої подвиги на території Північного Причорномор'я, а після смерті були забрані Зевсом на небо. Та науковці певні, усі співпадіння, переплетіння давньогрецької та скіфської міфології від намагання греків поєднати свій світогляд з світоглядом жителів Північного Причорномор'я. Поселились здесь, естественно, с этой территории начали связывать и многие мифы, которые уже в то время в Греции существовали. И с теми богами, с теми героями, которые уже были известны, которые существовали. Де б не була прихована історична правда, не припиняйте шукати. Можливо, те, що сьогодні здається неймовірним, колись буде визнано великою сенсацією. І з ним погодяться найбільші скептики. Жителі Херсонеса, Пантікапеї і Спарти були одного дорійського роду племені. Якщо взяти до уваги, що спартанський цар з таким собі кримським ім'ям Орест переніс статую богів Аполлона і Артеміди з Тавриди в Спарту, все стає на свої місця. Подивіться на карту сучасної Греції. Там і досі є острів з українським ім'ям Карпати. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. Thank you.